На літніх канікулах, маючи вдосталь вільного часу, молоді люди хочуть використати його з користю та підзаробити. Але для неповнолітніх діють особливі умови працевлаштування, одна з яких – вік. З якого віку підліток може влаштуватися на роботу та про додаткові обмеження, розповіла адвокат Світлана Білей. Відповідно до Цивільного кодексу, неповнолітніми вважаються особи, які у віці від 14 до 18 років. Згідно Трудового кодексу законів про працю, найнижча грань в порядку виключення, з якого віку, от найнижчий вік, з якого можуть взяти на роботу, це 14 років. Підлітків віком від 14 років можуть приймати на роботу, якщо вони відповідають наступним критеріям. Але це окремо визначені законом категорія осіб, які повинні відповідати певним критеріям. Зараз я зачитаю ці критерії. По-перше, я наголошую, що це виняток. 14 років – це в порядку винятку. Це можуть бути учні загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних навчальних закладів, середніх спеціальних навчальних закладів, тобто учні і студенти. З віком умови праці змінюються. Для українців від 15 до 18 років законом встановлені наступні норми. Ті особи, які досягли 15 років, вони також працюють 24 години. Ті 12, ці 24, не більше 24. Із 16 років вже молоді влаштуватися на роботу є простіше. Випускається прийняття на загальних умовах, робота, тривалість роботи на протязі тижня не може перевищувати 36 годин. Ще однією важливою умовою є місце роботи. Пані Світлана розповіла, де не можна працювати неповнолітнім та що роботодавці не мають права вимагати від таких працівників. Вони не залучаються в нічний час, я говорила, на дорожні роботи, у вихідні дні не працюють, важкі роботи, шкідливі для них протипоказані. Ну і підіймання, переміщення речей, маса яких перевищує встановлені граничні норми. Молодим людям також важливо знати, які документи потрібно надати для прийому на роботу. Для того, щоб влаштуватися на роботу, потрібно пред'явити копію свідоцтва про народження або копію паспорту, якщо особа має паспорт. Ну, взагалі в 14 років вже всі получають паспорт, так що в будь-якому випадку копія паспорта. Обов'язково повинна бути письмова згода такої батьків, одного з батьків такої особи. І треба, щоб був документ про те, що людина буде працювати на умовах легкої, неважкої праці. У оплаті праці неповнолітніх є певні нюанси, що відрізняють її від отримання заробітної плати повнолітніми громадянами. Неповнолітні, так як вони повинні працювати за скороченою тривалістю робочого часу, то для них встановлюються певні і винятки не тільки в тому, як вони працюють, а як оплачується їхня праця. Відповідно, зараз вам зачитаю статті, відповідно до статті 194 Кодексу законів про працю, заробітна плата працівника молодше 18 років при скороченій тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Перед працевлаштуванням неповнолітнім та їх роботодавцям важливо ознайомитися з правами обох сторін, обов'язками та спеціальними умовами, аби обидві сторони працювали законно та безпечно.